Миколаївський бронетанковий завод, єдиний в Україні, виконує капітальний ремонт і модернізацію броньованої колісної техніки, розповідають на підприємстві. Якщо ми производимо капітальний ремонт техніки, виходить абсолютно нова техніка з комплектуючими, повністю всі українські комплектуючі. Ми повністю замінили все, що раніше поставляли, робимо на підприємстві самі. З отриманих машин виходять вже абсолютно нові, зазначає Олександр Кожевніков. Це розбирається машина повністю до основання корпусу. Корпус – це чиститься і становиться біленьким. Після цього корпус ремонтується, якщо що, треба варитися. І комплектується повністю новими запчастями. Міняється, краситься, перевіряється воєнпредами, спеціальними стендами все перевіряється, встановлюється на машини. Тому економія між покупкою нової машини і капітальним ремонтом – составляет колоссальные деньги. Это есть для нашей родины очень даже хорошо. Нарікань щодо роботи, виконаної підприємством, фактично немає. На заводі спроможні виконувати необхідні завдання, говорить виконуючий обов'язки директора. Ми в год делаем больше 100 единиц техники. Наша техника успешно воюет, защищает рубежи нашей родины. Наша техника за границей себя показывает. Практически нареканий по ремонту нашей техники, по выпуску нашей продукции нету. Завод має дві новітні розробки. Одна розробка «Мангуст», вторая розробка «Хазар». Це абсолютно нові машини. Ми показували їх на виставці зброї безпеки. Дуже великий інтерес к цим нашим розробкам. Секрети ми не видаємо, але машину показували, її всі знають, її всі бачать. Є питання по доробці документації, прийняття на вооружение, проведення відомчих спробувань і прийняття машини на вооружение. Після цього вона може пойти в серійне производство. Иностранцы, которые подходили к машине, они ее облазили всю, где только могли облазить. Но она имеет уникальные тактико-технические характеристики, машина очень уникальная. За словами керівника, на підприємстві вже виплатили кількамісячні борги з зарплатні. Більше того, в перспективі її мають підвищити. Погашається заборгованість і перед працівниками Миколаївського суднобудівного заводу. «Укроборонпром неукоснительно виконує свої обов'язки по поводу ежемесячних траншей, які йдуть на погашення заробітної плати. Непосредственно предприятие не в полной мере сейчас еще зарабатывает деньги на текущую заработную плату, но есть к этому определенные положительные предпосылки. Я думаю, мы с этой задачей справимся. Сьогодні завод виконує ремонтні роботи з 4 замовлень. Это буксир порта Южный, это 2 судна Дельта Лоцман администрации морских портов Украины. Не ракетный катер «Прилуки», это военно-морские силы Украины. Сейчас проходит доковый ремонт, находится в доке. И в течение там, ближайших 2 недель мы планируем закончить ремонт и отдать его на службу на военно-морские силы. Карина Новікова, Олексій Семенуха, МСН.